Скільки пляшок соджу ти можеш випити? Через кілька годин буквально в мене вже була віза, і я могла собі летіти в Корею. В Україні почалася війна. В Кореї багато росіян. І я так призадумалася. В Кореї ж собак їдять. Весь час в дорамах показується, і так воно і є в житті. Це набагато менше стресу для всіх. Дуже чітке написане правило. Ти зустрічалася з корейцями? Один раз він навіть попросив потрогати, отак поводив по ньому. Але була надзвичайно щаслива, що мене туди закинули. Привіт! Мене звати Іра Ластівка, ми говоримо про Корею. І сьогодні, власне, говоритиму переважно не я, а моя сестра Оленка. Привіт! Вона живе у Кореї довше, ніж я, більше спілкується із корейцями, і в неї багато цікавих історій. Я могла б сама їх розказати, але не буду, бо, очевидно, я перекручую факти. Так от. Буває, іноді буває. Оленко. Тебе так і називають Оленка? Чи Лена? Ну, насправді ми в сім'ї її називаємо переважно Лена. Ну, я часто ще Оленка називаю. Питання, як тебе називають в Кореї? В Кореї мене називають в основному моїм повним іменем, тому що за кордоном взагалі вони не так звичні до того, що як наші імена можна повне скорочувати. ім'я це? Моїм повним іменем Олена. Угу. Але в Кореї, як ти знаєш, є літера Аріель, яка відповідає за два звуки, за R і L. І тому, якщо корейці хочуть назвати мене Лена, вони кажуть не Лена, а Рена. І Олена теж я пишу з двома L, тому що інакше це б звучало Орена. А так вони говорять Олена. В будь-якому разі це краще, ніж коли в Ірландії мене називали Оуліна. Дякую, дякую. А що я хотіла ще спитати? Все? До Кореї ти ще жила у Польщі і в Ірландії, а тепер в Кореї. Я завжди хотіла жити в Україні, тому якийсь час хотілося б пожити, поки я вчуся, поки я, може, там починаю працювати, пожити за кордоном, щоб набратися якогось такого трохи іншого досвіду. І Польща і Ірландія були випадковими країнами. Польща чисто через те, що це найближча країна, а Ірландія, я їздила туди за обміном і я не вибирала навіть. А от Корея була не випадковою країною, я туди хотіла дуже довго поїхати. Від моменту, як я вперше захотіла побувати в Кореї, до моменту, коли мені вдалося втілити цю мрію в життя, пройшло приблизно 10 років. Початково я зацікавилася через те, що дивилася якісь там дорами, і всі, мабуть, хто дивилися дорами, мене зрозуміють, що після них Корея зацікавлює. Але крім того, я ще, коли жила в Польщі, працювала в корейській фірмі, в Samsung, і там у нас були курси корейської мови. Вони були один раз на тиждень, тому для вивчення корейської цього явно було недостатньо. Але там у мене вперше з'явилася можливість поспілкуватися з нейтів спікером. Кореянка, яка викладала нам корейську мову, це було дуже мотивуюче. Я хотіла вивчити її і поїхати туди. Зараз я хочу спитати у тебе, як ти переїхала в Корею, як тобі це вдалося, бо насправді мені це питання час від часу задають. І, чесно кажучи, воно мене трошки пригнічує, тому що я переїхала в Корею уже після війни і наче як завдяки війні, можна навіть сказати, і це не дуже приємне відчуття. Річ у тому, що Корея дуже спростила правила отримання візи, але лише для тих, у кого родичі вже живуть в Кореї. Лена вже мала довгострокову візу, і через це мені супер легко видали візу. Я приїхала в Польщу, подала документи. Документи це були тільки мій паспорт, Ленине корейське посвідчення і доказ, що ми родичі. І через кілька годин буквально в мене вже була віза, і я могла собі летіти в Корею. Це, звісно, класно, але не так цікаво, як Оленкина історія, тому що вона приїхала сюди ще до вторгнення, і вона зробила це своїми зусиллями. Розкажи, як? Я приїхала за стипендіальною програмою, яка раніше називалася KGSP, а зараз називається GKS – Global Korea Scholarship. Це державна стипендія від уряду Кореї, яка дає можливість іноземним студентам приїжджати сюди в Корею і отримувати освіту в вищих навчальних закладах.
Вона оплачує не тільки весь період навчання, а ще й додатково 1 рік вивчення корейської мови перед початком навчання, страховку, авіаквитки і додаткові витрати на дослідження при дипломному проєкті. І плюс платять стипендію. І плюс платять стипендію, так. Стипендія 1 мільйон вон в місяць, і це приблизно щось близько $800. Взагалі, я вважаю, що це дуже крута програма, тому що... Я згодна. Тому що для Кореї це дуже вигідно. Це вони оплачують цю освіту, але вони таким чином отримують собі спеціалістів хороших, бо вони ж роблять відбір. І потім ще, крім цього, навіть якщо люди повертаються в свою країну після навчання, то вони тут вивчили корейську мову, вивчили якусь корейську культуру і далі поширюють її в світ. Корея дуже багато вкладає в поширення своєї культури. Так, це дуже корисно для Кореї, і я насправді вважаю, що було б дуже круто, якби після перемоги такі програми з'являлися в Україні теж. Скільки людей з України може потрапити на цю програму в рік? Точну кількість я сказати не можу, бо кількість змінюється кожного року. Перед початком подачі документів вони виставляють файл з описом всіх документів, які треба подавати, і описом того, що змінилося цього року, і відповідно треба перевіряти. Коли я вступала, було, здається, 10 осіб по університетському треку. Через посольство вступити трохи важче, там менша квота людей. Який твій досвід із вступом? Мій досвід із вступом був досить важким. Я вступила не з першого разу. Перший раз я провалилася, я вступала через посольський трек. Там, як я й казала, важче вступити. Наступного року я знову зібрала всі документи і спробувала ще раз, уже безпосередньо через університет, і тоді вступила. Я ще просто зазначу, посольський трек означає, що ти посилаєш документи в посольство в Україні, і вони відбирають людей, які проходять, і далі пересилають документи в університети, в які ти хочеш вступити. Якими були твої перші враження від Кореї? Перші враження, можливо, не були найкращими, тому що тоді я повинна була пройти двотижневий карантин, але після того я б сказала, що більшість моїх вражень про Корею були позитивними. Я ніколи не була розчарована в Кореї. Я знаю деяких моїх знайомих, які були розчаровані в Кореї. Але можливо через те, що я захоплювалася Кореєю вже дуже довго, у мене я знала про дуже багато недоліків Кореї, мене це не здивувало взагалі. Ти вчилась спочатку на Чеджу, а тепер в Пусані. Чому так? Тому що за цією стипендіальною програмою перший рік ми повинні вчити корейську у іншому університеті від того, в якому ми будемо проходити основну програму, на яку вступили. Тобто основна в тебе в Пусані? Основна програма у мене в Пусані, в університеті. Так, це Пусан. Основна програма у мене в Пусані, в університеті Донсо, але на перший рік для вивчення корейської мене відправили на Чеджу, я не обирала це місце, але була надзвичайно щаслива, що мене туди закинули, бо я дуже люблю Чеджу, я люблю Чеджу навіть більше за Пусан. Чеджу дуже круто. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ти була в Кореї. Що ти робила 24 лютого? 24 лютого у мене був вихідний, я просто сиділа вдома. І я була в одному українському груповому чаті, там почали люди писати про те, що чули якісь вибухи, але хтось написав, що не піднімайте паніку, нічого не сталося, і тому я не придала цьому значення. Але тоді мені подзвонила моя подружка з Латвії, з якою я тоді вчилася на Чеджу. І, власне, вона була першою, хто сказав мені, що в Україні почалася війна, і запитала, чи все в порядку з моїми батьками. Ну і логічно було після того одразу подзвонити батькам, але я не знаю чого, я просто плакала півгодини і не могла подзвонити, мені було страшно дзвонити, питати, чи все в порядку.
Ну, я їм позвонила, я пам'ятаю, я йшла до метро в Києві. Ну, тобі я написала. А, так? Тобі Тобі позвонила. Тобі я написала перший. В тебе все нормально, я написала просто. А батькам я думала, дзвонить, не дзвонить, бо я дуже плакала, і знаєш, це типу така, ну, наче наче у них ситуація важка, а не в мене, а я тут ще додаю ще важчого. Ну, так. І я хотіла перестати плакати, і тільки тоді позвонить, і я ледве перестала плакати, і позвонила. І мама щось там почала говорити, а потім вона розплакалася, того що вона переживала за тебе, і я теж розплакалася. І така турецька ситуація, що ти абсолютно не можеш, ну я тоді дуже переживала. Для мене це як кінець світу був. І я абсолютно не могла сказати, що все буде в порядку там чи щось таке, тому що ніхто не знав, чи буде все в порядку. Що тут в Кореї кажуть про війну? Корейці в основному активно підтримують Україну. Якщо ти їм говориш, що ти з України, вони питають, чи все нормально з батьками, чи там вони часто, в них прямо така важлива це, що сказати, що Путін поганий і так далі. Але з інших країн реакція відрізняється в залежності від того, з яких вони країн. Тому що, якщо, наприклад, люди з Прибалтики нас активно підтримують і розуміють всю ситуацію, то люди з Середньої Азії чи там з Східної Азії, вони дуже далекі, вони просто не розуміють. І часто я чула такі питання, як «То війна там уже закінчилася?» Чи, наприклад, «А чи не було б логічніше віддати ці території, підписати мирні умови і зберегти життя невинних людей?» Ну, тобто, такі питання, що видно, що люди не розбираються в ситуації і не хочуть навіть розбиратися. Вони просто далекі. Ну, і це можна зрозуміти, бо вони реально живуть дуже далеко, але є таке. Корейці підтримують, але в основному тільки словесно. Просто що позиція у корейців в основному проукраїнська. Так, але в Кореї багато росіян. І наскільки я знаю, в Кореї з Росією безвізовий режим. В Кореї з Росією безвізовий режим, і тут багато росіян, більше, ніж українців, звичайно. Особливо в Пусані. Особливо в Пусані. Багато російських магазинів тут. А яке питання було? Ну до Росії корейці ставляться, вони хоч і підтримують Україну, але вони не бачать у цьому вини росіян. Вони бачать в цьому вину в основному тільки Путіна. Хто це говорить? Та взагалі, ну тут відео. Розкажи про мітинги на підтримку України. В Кореї з того часу, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, проводяться мітинги. Спочатку вони проводилися кожного тижня, по неділях. В Сеулі. Але потім, можливо, десь через півроку відвідування мітингів зменшилося, впало, і тому зараз вони проводять рідше, раз на 2 тижні або навіть рідше. З того часу, як почалася війна, ми були 2 рази в Сеулі. І обидва рази ми хотіли піти на мітинги, але перший раз замість мітингу був концерт, на нього ми сходили, а другий раз мітинг відмінили через трагедію в Ітевоні. Я пам'ятаю, в травні тебе просили провести лекцію про Україну. Так. Мене попросили провести лекцію для корейців, для студентів факультету географії. У них є така традиція, кожного року вони просять когось з іноземних студентів розказати про свою країну. Це дуже класно. Так. І цього разу вони самі обирають країну, цього разу студенти захотіли дізнатися про Україну, і тому мене попросили провести лекцію. Насправді це було дуже стресовий досвід для мене, тому що я ніколи в житті не проводила ніякі такі довгі лекції, я ніколи не говорила 50 хвилин на публіку, але провела, показала їм в кінці
кліп на пісню Стефанія Калуша, бо тоді він вийшов. Їм мені здається, сподобалось. Англійською була лекція. А лекція була англійською. Взагалі-то мені сказали проводити її корейською, але я сказала, що моя корейська не настільки хороша, щоб проводити цілу лекцію, тому вони погодилися на англійську, але питання, коли задавали в кінці після лекції мені, то студенти задавали корейською, і я трохи відповідала корейською, трохи англійською. А які питання задавали? Наприклад, одне питання, пам'ятаю, було: у вас в Україні найпоширеніший продукт – це борошно, да? Угу. Це пшениця і борошно. Чи є у вас традиційна їжа локшина? І я так призадумалася, це дуже дивно, тому що у них у всіх азійських країнах є традиційно локшина. Та навіть, от Італія, в них є паста. І це так, яка робиться з борошна. Так. І у них то є в азіатських країнах із рису, але є і з пшениці. І от я пам'ятаю, що не могла знайти правильну відповідь на це, бо я не знаю ніякої такої традиційної страви. Є галушки, але це ж не... це не локшина. Не локшина. І інші трошки аспекти давай обговоримо. Ієрархія. У Кореї дуже важливо поважати старших або за віком, або старших за посадою, або старших за досвідом. І чи відчуваєш ти це? Так, відчуваю. Особливо у спілкуванні з професорами. Можливо, іноді це може здаватися трохи несправедливим, але це просто частина їхньої культури. Ми, як іноземці, ми не можемо з цим нічого так швидко зробити, і я вважаю це нормальним, я вважаю, що це треба поважати. Якщо ми сюди приїхали, то це теж треба поважати. Я думаю, що на роботі це відчувалося б ще більше навіть, ніж з професорами. А в плані відчувається з професорами? Наприклад, вони можуть тебе перебити і почати говорити щось своє. Або, навіть те, що для мене це трохи, я не знаю чому, але для мене чомусь це сприймається не дуже добре, те, що вони говорять до мене на панмалі, тобто на ти. А я говорю до них, звичайно ж, на чондемалі. Вічливо. На ви. І... я не знаю, мені здається, що якщо ми говоримо на ви, то ми обоє дорослі люди, ми повинні говорити на ви. В нас таке в школі може бути, і то мені це не дуже подобається, а в університеті то в нас вже всі одне до одного на ви. Так, от професори говорять в основному на ти. Оце про професорів нагадало мені про алкоголь. Розкажи мені, зокрема з професорами. Алкоголь – це велика частина корейської культури, серйозно. Особливо соджу. Соджу – це такий корейський алкогольний напій, який на смак, як горілка, розведена з водою. Він насправді набагато солодший і слабший, ніж горілка. У ньому всього від 17 до 25, в залежності від виду, від 17 до 25 обертів. Тому п'ється воно, звичайно ж, набагато легше. Але... і часто вони бувають ще різні фруктові такі. Так, з фруктовими смаками взагалі дуже легко п'ється, і вони не дуже алкогольні, ці з фруктовими смаками. Так от, і це соджу, це велика частина корейської культури. Більшість корейців, з якими я знайома, вони його люблять. Звичайно ж. Оце я сиділа все відео, а тут ти вирішила прибрати. Давай, розказуй. Більшість корейців, з якими я знайома, вони люблять соджу. Звичайно ж, є корейці, які не п'ють. Це нормально. Або які не люблять соджу. П'ють, але не люблять соджу. Таке теж є, і це абсолютно нормально. Просто що більшість, з якими я спілкувалася, вони все-таки люблять. І у них навіть є таке питання. Це питання мені серйозно задавали більшість корейців, з якими я спілкувалася на неформальному рівні. Скільки пляшок соджу ти можеш випити? Це як спосіб визначити, наскільки добре ти п'єш. Так. І от... причому мені дуже цікаво, що в нас, в нашій культурі
теж є таке, але в нас це в основному до чоловіків, а тут Так, немає тут різниці. немає різниці. У жінок це теж питають, і жінки теж це про себе знають. Я про себе цього не дуже знаю. Я зазвичай не знаю, що їм відповісти. Ми випили 1 на 2. Нормально було. Ну так, можна випити половину. Половина пляшки нормально. І що ж з професорами і алкоголем? З професорами ми теж не так. Ми часто п'ємо з професорами. Для мене це була незвична ситуація на початку, тому що тут в одній ситуації ти повинен так формально з ними спілкуватися, а вже в іншій п'єш соджу, змішане з пивом, іноді просто соджу, і потім йдемо в Норибан, в караоке разом. Тобто для мене це була незвична ситуація, але це дуже цікаво. Ну так, це весь час в дорамах показується. Весь час в дорамах показується, і так воно і є в житті. Так воно реально і є в житті. Мене ніхто не змушував пити, що добре. Тобто раніше я чула, що в них була така культура, що професори або боси, як буде бос українською? Вони можуть змушувати своїх підлеглих пити. Але зараз такого, я б сказала, немає. Ти зможеш так. тут моментик вставити, як ми на рибані з професорами. Є. Ще така, по-перше, про їжу. Я Лену вчора спитала, яка її улюблена їжа в Кореї. І вона сказала піца. Так, моя улюблена їжа піца. Але корейська піца, вона трошки інша за смаком. Вона солодка, як і все в Кореї. Але що я хотіла сказати, це те, що я колись сказала своєму знайомому, що він запитав, яка моя улюблена їжа, і я сказала піца і курочка. І він такий: "О, так ти кореянка!" Тому що вони теж люблять тут піцу і курочку. Я очікувала, що вони скажуть: "О, піца, це ж європейська". Ні. І тут ще просто дуже поширений стереотип у нас про собак. Про те, що в Кореї їдять собак. Я, наприклад, дуже бішуся, коли цю тему піднімають і кажуть: в Кореї ж собак їдять. Я така, це зараз ніхто не їсть уже, що це старше покоління, що молодь, світ глобалізується і взагалі прямує трошки до такої гуманності, може, не знаю, не завжди. Але, тобто, це як мінімум не показують і не виставляють це як рису Кореї. Що ти про це скажеш? Я спілкувалася про це з 2 корейцями, і я була трохи здивована, бо обидва вони стали в таку захисну позицію. Видно, багато хто з іноземців таке говорить про собак. І тому вони обоє відразу такі, що взагалі-то в Кореї тоді був голод, і людям треба було звідкись отримувати протеїн, і це було абсолютно нормально. Це абсолютно нормальна ситуація, що вони почали їсти собак. Я після розмови з ними я погоджуюсь, що це абсолютно нормальна ситуація, тому що була. Так, зараз, звичайно, що можна отримати протеїн іншими способами. Так, це були молоді корейці, ти казала. Це були молоді корейці, вони обидва вони пробували собаче м'ясо раз в житті. І остання тема на закуску – дейтинг. Ти зустрічалася з корейцями? Зустрічалася. І чим стосунки з корейцями відрізняються від стосунків з українцями? Багато є аспектів, в яких відрізняються. Я б сказала, це через те, що в Кореї є така собі культура дейтингу. У них є правила дейтингу. Дуже багато ви тут зустрінете, якщо приїдете в Корею, дуже багато парочок. Вони ходять в парному одягу, з парним взуттям, роблять селфі в спеціальних місцях для парочок. Так, цих місць дуже багато. Так, і всім своїм виглядом напрягають самотніх людей, які просто хочуть жити спокійно. Але так, є така культура, що треба мати пару. Крім цього, у них є дуже багато правил зустрічань. Як, наприклад, що початок повинен бути, у нас перший день. Початок такий явний, що сьогодні ми починаємо зустрічатися. І вони рахують дні, у них важлива дата 100 днів з початку зустрічання, наприклад. У нас навіть якщо важливі ці дати, то такого чіткого дня немає зазвичай. Тобто це не обов'язково, що є чіткий день
чіткий початок стосунків. Приблизно визначається. Угу. А тут це важливо. Крім цього, ще така, я б сказала, приємна особливість – це те, що корейці фотографують дівчат багато. Вони це прямо як особливість хорошого хлопця, хорошого бойфренда. Те, що він, якщо ви прийшли в якусь гарну кав'ярню, або просто гарне місце, то він або відразу почне фотографувати, якщо знає, що ви любите, або буде питати у вас, чи ви хочете фотографію. Ну, тому що, звичайно ж, дівчина хоче фотографію, зазвичай, так в більшості випадків, просто вона не буде про це говорити. Це просто гарні манери. Сфотографувати або запитати, чи хоче вона. А такі манери, як відчинити двері? Таких манер немає. Не відчиняють двері. Але, ну, це таке. Ну, мені не подобається. Ну, мені теж. Переважно таке. Так, ну. Ну, типу, я не зациклююсь на цьому. Так. Але у них, правда, у них дуже хороші манери у хлопців. Наприклад, коли приходиш з ними їсти, вони тобі відразу розкладуть оці, ну, в них там столові прилади, зазвичай треба доставати з шухлядки там або з коробочки. І от вони тобі відразу їх почнуть доставати, нальють водички, побачать, що у тебе закінчилась водичка, дольють ще водички. І більшість з них такі. Так, ну але насправді, ну, це не тільки хлопці, це в компанії, так, це просто, в компанії просто хтось бере на себе. Просто у них є така в культурі доглядати, ну, за іншими. Так. Take care. Піклуватись про інше. А ще одне цікаве, це як неписане правило. Як дуже чітке неписане правило, те, що на першому побаченні хлопець зазвичай платить за їжу, але натякне або скаже відкрито, що заплати за каву. Ну, тобто у них це настільки нормально, що це не так, що він хоче, я заплатив за їжу, а ти плати за каву. Це просто правило. Він платить за їжу, дівчина платить за каву. Мені здається, це набагато менше стресу для всіх. І трошки про стандарти краси. Ой, стандарти краси дуже жорстокі в Кореї. Чи є різниця між тим, як тебе сприймали в Україні і в Польщі, і тут? Різниця є. Різниця є, тому що все-таки, хоча у них дуже жорсткі стандарти краси, але вони відрізняються від наших. І, наприклад, я завжди комплексувала через форму свого носа, через горбиночку. І в Європі, ну, в Україні, Польщі, люди теж так думають, що це не дуже гарна форма носа. Переважно, це просто поширений зараз стандарт краси. Тому просто ніколи не було у мене такого підтвердження, що це нормально. Важко було бути задоволеним так, своїм носом. Важко було бути задоволеним собою, коли, в принципі, всі згодні з тим, що, ну, так, ніс такий собі. Ну от, а коли я приїхала в Корею, була одна така ситуація смішна. У мене є друг кореєць, і він зазвичай робив мені компліменти з приводу форми мого носа. Бо у них в Кореї, у них же носи низькі, і вони люблять, щоб він був, якби, більш виступав, був вищий ніс, так називається, здається воно. І він завжди говорив, що в мене дуже гарний ніс, що йому дуже подобається, а один раз він навіть попросив потрогати, отак поводив по ньому і каже, а він справжній, бо я оце собі хочу такий зробити пластикою. Так, це дуже цікаво. Ще таке питання останнє. Хлопці от пластику хочуть зробити. Наскільки тут хлопці більше доглядають за собою, ніж в Європі? Хлопці тут доглядають за собою, я б сказала. Звичайно, не всі. В порівнянні з дівчатами теж набагато менше доглядають за собою, навіть ті, хто все-таки це робить. Але якщо порівнювати з іншими країнами, то в Кореї явно хлопці за собою доглядають. Багато хто з них користується масками для обличчя, для шкіри. Багато хто сидить на дієтах. Більшість, навіть не більшість, а всі хлопці-корейці, з якими я тут спілкувалася, ходять до спортзалу. І багато хто з них ходить туди, щоб або схуднути, або, наприклад, набрати м'язову масу, як у якогось там хлопця, якого вони десь бачили. Так.
Ну і є таке. Стандарти краси для чоловіків у Кореї теж дуже жорсткі. Серйозно. Так, тут дуже важливо бути красивим. Тут важливо. Будь для кого. Я збираюся на цьому закінчувати, якщо ти не проти. Добре. Це була Іра Ластівка і Лена Ластівка, і ми говорили про Корею. Дякуємо за перегляд. Якщо ви поставите лайк чи напишете коментар, це буде дуже класно. До зустрічі! А ще в нас є бавовна. А, у нас є бавовна. Бачите, Да, у нас є бавовна. бавовна. Вона справжня, начебто. А ну, чи записувала вона? Нормально я виглядаю? Наче нормально, а я. Так собі. А я часто кажу, що мене друзі називають Лена, а в сім'ї Оленка. Друзі Лера? А в сім'ї Оленка. А, хто тебе так всі? Ну, хто мене називає Оленка? Я. Ну от хто? Ти, папа мене часто називаєш Оленка. Точно, точно. Тато. Мама тільки не називає. Мама називає Лісюнок. Ну ладно. Скільки людей з України може потрапити на цю програму? Такого питання в списку не було. Не було. Ну, я маю на увазі, що там обмежена кількість. Ще раз задай. Оці 10 років, які ти хотіла вступити, які ти хотіла поїхати в Корею, що ти для цього робила? Нічого. Просто хотіла. Ти працювала в Samsung. То це ж не 10 років. Не 10. Що це спазон, може мене закриває взагалі і все це прийдеться переснімати. Дуже плохо буде. Ніхто ж не подивився, я ж його підсунула просто. Ну, а ти так, ну, оціни, ти бачиш камеру? Отак камеру не бачу, а отак бачу. Отак не бачу, а отак бачу. Отсунь його. Блін, я все це время горбилась. А я старалася рівняться.